Слава Україні! Ситуація в Маріуполі важка. Попри всі наші оборонні дії та контратаки, ворожа орда продовжує просуватись. Ведуться важкі бої за кожну вулицю, за кожен дім, незважаючи на те, що місто знаходиться в облозі з 1 березня. Місцеве населення та громадяни інших країн, що залишились в Маріуполі, піддаються нещадному знищенню. Ворожа авіація продовжує скидати бомби. Артилерія безжально руйнує житлові квартали. Місцеве населення готує коктейлі Молотова для спротиву проти окупанта. Закликаю військово-політичне керівництво країни прийняти максимум зусиль, щоб забезпечити евакуацію цивільних на неокуповану територію України. Ми чуємо та бачимо, що в Україну надходять новітні системи озброєння, працюють байрактари та наша авіація. Давайте застосуємо все це і на нашому напрямку. Давайте вдаримо в тил по ворогу. Ми не здаємось. Ми чекаємо, щоб разом піти в рішучий наступ та розгромити ворога. Ми на своїй землі. Слава нації!